Здравствуйте, дорогі друзі! Звуть мене Файна Хлопечка Борщова. Оце вирішила зняти свою програму. Особ женського типу. Що ще? Ну, не скажу, скільки років. Для дівчинки це неприлічно казати. От бачите, як я нашу зустріч, на наше знайомство нарядилася. Все саме нове. Оці такі бабочки красиві. Бусу оділа, як вам подобається. Такі веселі, дорогі, дуже дорогі. Ну, не купила, ні. Вовка подарив. Але я пішла і провірила. Ну, інтересно, скільки це коштує. Наскільки він мене любить. Ой, ну, не скажу, це моя Наталя, наскільки такі буси стоять. Ну, красиві, дорогі, дорогі, дорогі. Я довольна. Вовка потратився, це ж це копійка. Значить, шукаю спонсор до своєї програми. Що я ще хотіла сказати? Треба з'їсти горіха, тоді спомню. Це в мене трішки проблема буває така. Горіхи, кстати, з моєї дачі. Місто горіхи будете розумними. Пам'ять дуже добре буде. Ну, коротше, нам буде про що побалакати. Не дуже цікава дівка. Просто без понтів. Оце, знаєте, як у зуму. Бачите, це губи накрасила. Ну, думайте, це не силікон. Не приз... Ну, ні, може, це добре, добре, це добре. Вона поки грошей нема, чесно. Не буду подаватися, що це. Я не така. Нема грошей. Бабла, бабла. Таке накрасила там карандашом. Ну, взагалі при зйомці багато процентів макіяжу з'їдає. Я, треба ж накраситися, щоб ви ж мене бачили всю красу. Я навіть у своєму дебюті, ой, зараз, пісню придумала, зараз заспіваю, зараз горіх, зуби застряв. Ну така, пісня коротка. Хоть і зуб у мене со щербінкою, зато я настояща жінка. Обще отож. Маленьке знайомство наше пройшло. Вилажу це відео у YouTube, ви підписуйтесь. І скоро будуть відео з реклами. Дивіться, не пропустіть! Якщо ви мене дивитесь, чуєте? Якщо ви мене дивитесь, значить я звізда.